Доброго дня, шановні наші гості, шановні колеги. Криза банківської системи України множить кількість проблемних банків. Це ні для кого не є секретом, тобто це якби аксіома. І у зв'язку з тим, що множиться кількість оцих проблемних банків, збільшується кількість структур і кількість фізичних осіб, які є потерпілими, постраждалими у цій ситуації. Власне, це сьогодні є темою нашої прес-конференції, в якій мало взяти участь шестеро осіб, але маємо лише двоє учасників. Частина тих, хто були заявлені в анонсі, захворіли. Ну, частині, можливо, тема здалася чи то гострою, чи, можливо, вони не знайшли відповіді на питання, поставлені в сьогоднішній темі прес-конференції. Отже, учасники нашої сьогоднішньої прес-конференції – це пан Роман Довбуш, він є економістом фінансового відділу Українського католицького університету, і пан Ярослав Грудзевич, він є професором кафедри банківської справи Львівського інституту банківської справи Університету банківської справи Національного банку України. От така довга назва. Ліпс, УПС, НБУ. Так, ну ми широко вас представили для того, щоб всі зрозуміли, від якої структури ви сьогодні будете тримати слово. І з вас і почнемо, пане Ярославе Грудзевич. Я прошу коротку дати таку довідку, якою є сьогодні ситуація в Україні з проблемними банками. Ми всі пам'ятаємо, напевно, що з початку цього року, 2014 року, тимчасова адміністрація була запроваджена в 9 банках України. Прошу вам слово, охарактеризуйте ситуацію, чи вона настільки є загрозливою, чи дійсно те, що відбувається сьогодні в банківській системі, можна характеризувати як кризу банківської системи, і чи ви бачите якісь виходи з цієї ситуації. Ваші 5-6 хвилин, потім надаємо слово панові Довбушу, потім будемо ставити запитання і давати на них відповіді, щоб наша розмова була жвавою. Прошу. Ситуація з проблемними банками в Україні в даний час є дійсно серйозною. Нас вже так ведеться практично за усі роки незалежності. Нас дуже сильно на ситуацію в банківській системі впливають політична ситуація в Україні. І кожен раз, в більшості випадків, всі оці кризові періоди, вже таких 4 серйозних кризові періоди банківська система України переживає п'ятий, вони майже всі пов'язані з політичною ситуацією. Я не буду розказувати політичну ситуацію, ви знаєте. І в зв'язку з тою політичною ситуацією, перше, що вплинуло і вдарило по банках, я не буду розказувати ті грабежі там по Приватбанку, коли інкасаторські машини захоплювали з мільйонами, з десятками мільйонів грошей, і це все зникало, терористи це все забирали і так далі. Але все це спричинило в першу чергу до розриву, до строковому розриву депозитів населення. Відповідно, всі ми маємо розуміти, хто зібрався, що і телеглядачі, чи радіослухачі, які нас слухають, розрив депозиту, достроковий розрив депозиту дуже сильно б'є по банку, тому що банк гроші взяв на депозит для того, щоб заробити собі, заробити клієнту, і він мусить кудись їх розмістити. Розміщаючи гроші, банк не має, згідно законодавства України, не тільки України, в цьому світі так, не має можливості достроково розірвати кредит. Абсолютно. В нього такої можливості немає. Тому в нього треба шукати інші шляхи, як це компенсувати. Тримати великий резерв грошей – це приводити до великої нерентабельності цього банківського бізнесу, тому що ті гроші потрібно розмістити. Там так дуже багато є і резервування, там є інші моменти. Це мінімальні обов'язкові резерви треба створювати, тому подібне, згідно законодавства. Він в будь-якій ситуації не може всі гроші розмістити в депозиті, а тут ще якісь резерви робити, це дуже важко. І от саме достроковий розрив найбільше б'є по банківській системі всі оці періоди, всі оці 4 кризових серйозних періоди в банківській системі України, тому що, зараз трошки запізніла інформація, бо я в відпустці. Я знаю, що десь на початок липня в нас був відтік вже понад 35 мільярдів гривень достроково розірваних депозитів. А ці гроші були вкладені в кредити.
ці гроші десь в клієнтів, і їх сьогодні не так просто компенсувати і так далі. Тому ви сьогодні можете побачити, банки за сьогодні починають демпінгувати високими ставками, щоб залучити нові депозити. Але тим не менше, не завжди вдається поправити свою ліквідність. Друга проблема пов'язана з тим, що наш регулятор, Національний банк України, 4 роки знаходився в руках, як вам сказати, злодіїв, невігласів, не спеціалістів. Ні Арбузу, ні Соркін не були спеціалістами Центрального банку, я підкреслюю. Є величезна різниця бути спеціалістом Центрального банку і бути спеціалістом комерційного банку. Тому що між комерційним банком і Центральним банком існує величезна різниця. І от коли сьогодні про нашого земляка Кубіва кажуть, який став головою НБУ і практично через пару місяців пішов, він став в якійсь мірі заручником ситуації. Тому що коли він прийшов, значить, оця молода команда Януковича, Арбузу і Соркін, вони практично вимили, виштовхали, вигнали з Національного банку еліту. Еліту спеціалістів, які працювали там 10, 15, 20 років від дня заснування Національного банку. Таких унікальних спеціалістів, яких на Заході руками носять, на руках носять, щоб вони працювали. А ці два молодчики, і Клименко в тому числі приклався до того, ну це повний невіглас, будучи першим заступником голови НБУ, коли мова йшла прес-конференція, йому задали питання, я бачив ту прес-конференцію, є така в світі метод такий, створювати, їх так називають в обіході, погані банки. Банки, які беруть на себе погані активи в інших банків, очищають баланс банку, і банк цей працює нормально, а з поганим... Ми маємо пройтися по проблемах, добре, які тому спровокували і провокують. Зараз кризу. Така перелічіть, ситуація. Будь ласка, добре? Що? Всі решта проблеми. Ви сказали, що менеджмент – це на другу менеджмент причина, є, так? Менеджмент є і менеджмент комерційних банків. Тому що ми сьогодні маємо ситуацію, коли більше працює не менеджмент, а більше працюють власники. Власники, учасники істотної участі, такі, які є власниками банку. І вони не рахуючись, будучи власниками банку, вони не рахуються, чи можна робити ту чи іншу ситуацію, виконувати ту чи іншу операцію. Вони дають команду правлінню, якщо правління не згідне, вони міняють правління і так далі. Ви якщо проаналізуєте останні, допустимо, років 5-6, ви побачите, міняється власник і міняється весь ключовий менеджмент. Я не хочу називати, розумієте, я не можу зараз називати деякі банки, тому що ще більше не підірвати їх авторитети, так далі. Коли був замінений менеджмент банку, правління, заступники голови правління, а вони прийшли нові, почали міняти директорів філій, відділень і так далі. І цей банк сьогодні теж опинився в тяжкій, один з найбільших банків України. Зрозуміло, це так, менеджмент. Якщо так, можете, так. Про тенденції, на вашу думку, будуть наростати тенденції кризи у банківській системі чи ні? Якщо будуть, все, то дуже, коли це відбуватиметься? Дуже сильно пов'язано з АТО. Дуже сильно. Зрозуміло. Якщо там ситуація буде заспокоюватись, і буде заспокоюватись в банківській системі, тому що люди перестануть достроково розривати депозити, люди перестануть бігати по банках, віддайте мені гроші, хоча, може, йому не потрібні ті гроші сьогодні. Дякуємо. Буде ще у вас запитання від учасників, від журналістів нашої прес-конференції. Зараз надаю слово пану Романові Довбушу. Він є економістом і водночас економістом фінансового відділу Українського католицького університету і водночас представником, я би так сказала, структури, яка постраждала від оцієї кризової ситуації, яка склалася в банківській системі, від одного з проблемних банків. І тим цікавіше буде послухати вас, оскільки є ви з одного боку фахівець, а з іншого боку ви така людина, яка, ну, як і інші, теж має проблеми з банком, чи банк має проблеми з вами, не знаю, як воно правильно сказати. Будь ласка. Так, доброго дня, дякую. Та, насправді так, ми як юридична особа, Український католицький університет, були вкладниками банку Форум, славнозвісного, який на даний час перебуває в стадії ліквідації. Я, можливо, скажу кілька слів, чому так сталося, що ми потрапили в банк і чому ми
так вийшло, зробили помилку. Ми з паном Ярославом перед конференцією ще кілька слів говорили про те, що, і він абсолютно правий, я з цим погоджуюсь, що клієнт, який заходить в банк, він самостійно робить цей крок і він ризикує. Це всі розуміють в сучасних умовах. Але справа в тому, що банк Форум має цікаву історію в тому, я не буду в деталі вдаватися, але свого часу він був викуплений Комерцбанком, німецький банк, і за час правління німцями він сформував, збільшив, дуже сильно збільшив клієнтську базу за рахунок того, що люди в Україні ставили за головну характеристику – це надійність банку. Ну, умови, в яких функціонує економіка, дуже до цього сприяє. І ми були в тому числі. Тобто ми, якщо це так можна говорити, були впевнені, що банк буде працювати надійно, ну, порівняно з іншими, звісно. Що криза, якщо і торкнеться, то його в останню чергу. Ми помилились. І саме тому я веду до того, що роблячи певний висновок про те, який банк обрати для капіталовкладень, для збереження коштів, це і фізичні особи, і юридичні, є логіка таких дій, є рішення. І на той час це здавалось дуже надійною установою. І введення тимчасової адміністрації в березні цього року в якійсь мірі навіть шокувало клієнтів, тому що так, в банку були проблеми, як і в інших банках, в яким Національний банк не давав в той час рефінансування, в лютому, в січні. Але чомусь врятувати банк Форум вони не захотіли чи не змогли. Хоча за висновками тої ж самої тимчасової адміністрації, для цього потрібно було спочатку 1 мільярд гривень, потім 2, і потім пішло вже поїхало, коли коштів, касовий розрив збільшувався все більше. Я так само можу говорити від імені ініціативної групи вкладників банку Форум, яка зараз створена і яка досі живе. Дуже часто питають, чому ми так довго боремось за порятунок наших коштів, вже майже півроку. А власне тому, що ми не віримо, що його не можна врятувати. Ми досі віримо, що його можна врятувати. Є чіткі механізми, розроблені ініціативною групою, яка працює в Києві. Наразі створена робоча група по презентації моделі порятунку. Уточніть, будь ласка, коли була створена ця група в Києві? На початку липня, після мітингу перед адміністрацією президента, до президента звернулися з проханням розглянути питання по банку Форум, і він дав завдання створити робочу групу. Її перше засідання відбулось 25 липня, аж 20 днів чомусь вони збирались, але все ж таки зібрались. 28 липня відбулася перша зустріч робочої групи з представниками ініціативної групи по порятунку банку Форум. Точніше, не по порятунку банку Форум, я перепрошую, він зараз в стані ліквідації, по порятунку коштів вкладників банку Форум. Це ще можливо, тому що банк рятувати заради банку ніхто зараз вже не збирається. І це не потрібно, зрештою. І на цій зустрічі була представлена дієва модель. Я не знаю, чи зараз мені трошки так, сказати. Так, я думаю, що її потрібно озвучити. Так. Я думаю, що потрібно озвучити. Тобто проблему ми зрозуміли. Проблема є гострою, актуальною не лише для банку Форум, для інших банків, але є механізми вирішення цієї проблеми, які пропонує ініціативна група. Давайте тоді до конкретики, до конструктиву. Що можна зробити в ситуації, яка склалася, яка може допомогти, я так зрозуміла, не лише банку Форум, але іншим проблемним банкам, які є в Україні. Прошу, будь ласка, переходьте до конструктиву. Спочатку введення тимчасової адміністрації нами були запропоновані такі рішення. Спочатку від класичних, потім вже від, можливо, не дуже популярних, але все ж таки дієвих. Тобто спочатку це звернення до власнику з вимогою поповнити статутний капітал, тобто внести додаткові кошти для ліквідування касового розриву банку, тобто підвищення його ліквідності. Власник сказав, що в нього немає цієї можливості. Друга – це, звісно, рефінансування з Національного банку. Про це повідомили, що теж немає можливості. І так відбувається, в принципі, з кожним банком. Свого часу я працював в банку «Фінанси та кредит».
якому, який в 2008 році постраждав так само від кризи ліквідності, але він успішно вийшов з цієї кризи, там працювала тимчасова адміністрація, і тобто питання було вирішено. Тобто завжди, в принципі, власник, якщо це дійсно бізнес, надійний бізнес, він намагається врятувати його. Ну, за сприяння чи, можливо, за безсприяння Національного банку. Ось. Потім стосовно банку Форум було запропоноване рішення приєднати повністю активи і пасиви проблемного банку до державного банку. Тут ключове слово, що повністю. І врятувати таким чином 100% коштів фізичних осіб, і ну, там же в порядку зменшення чи 100%, чи 90%, чи 80% коштів. Відсотків коштів юридичних осіб. Про це Укргазбанк, ми пропонували, що це буде Укргазбанк, хоча... Приєднати до Укргазбанку, так? Наразі державний, так. Угу. Хоча це не було остаточно. Кому ви пропозицію цю висловлювали? Представникам НБУ. І що, і якою була реакція? І взагалі, чи були механізми, такі механізми вирішення проблеми уже в Україні? Ну, свого часу сам Укргазбанк, який постраждав в кризі 2008-го, він був націоналізований, власне. Ну, тут він не був приєднаний до іншого державного банку, він просто був викуплений державою, фактично. Так. Зрозуміло. Як відреагували на цю ініціативу? Має вона перспективи? Від неї відмовились на той час. Сказали, що є потреба рефінансувати біля 7 мільярдів гривень з... додатково в банк Форум. Ну і все, це пройшло, це вже історія. Наразі нами пропонована така пропозиція, що ми так само хочемо приєднання до державного банку. Банку Форум. Банку Форум до державного. Вже не кажемо до якого, бо це питання розрахунків. Без додаткового вливання коштів з державного бюджету. Це дуже важливо, тому що зараз це майже неможливо. Але порядок врятування коштів наступний, що це 100% коштів фізичних осіб, тому що наразі повернули фізичним особам тільки 200 тисяч гривень до 200 тисяч. Кожному вкладнику. Кожному вкладнику, так. А є багато фізичних осіб, яких є 200 плюс вклади, і їм, тобто вони ще зацікавлені для повернення коштів. Але кошти юридичних осіб, там вже це може бути і 30, і 50 тільки відсотків. Ну, це теж питання розрахунків. Чому, причому пропонується, що кошти, які, ну, пасиви фактично, які впадуть на баланс приймаючого банку державного, можуть бути переведені, і це учасники ініціативної групи згідні, переведені в довгострокові облігації, це може бути 1, 3, 5 років. Тобто вкладники готові утримувати ці кошти на балансі без гарантування, що вони їх заберуть. Вони просто хочуть, щоб у банка, ну, це в даному випадку вже у держави, залишались зобов'язання перед вкладниками свого часу погасити, коли ситуація налагодиться. Оце ваша ключова пропозиція. Так, так. Куди і коли ви її надсилали, якою була реакція? Так, вона була запропонована 28 липня на зустрічі з робочої групи Національного банку. Була прийнята. За нашу інформацію, вона... Її позитивно сприйняли і почалися вже технічні моменти. Це власне розрахунок активів і пасивів, які би мали перейти, тому що портфель зараз банку погіршується, кредитний, і треба чітко вирахувати, які кредити приймаючому банку не потрібні погані кредити в першу чергу. Але приймаючий банк дуже зацікавлений в новій клієнтській базі. Тобто, якщо можна вибрати хороші кредити в банку Форум, а вони є, запропонувати їх приймаючому банку, він буде зацікавлений на протязі вже довгостроковому періоді отримувати стабільні доходи, при цьому маючи стабільну пасивну базу під ці доходи. Тобто, якщо цю пропозицію приймуть вашу, є шанс, що банк буде врятований, не стільки буде, не банк буде врятований, кошти. А будуть врятовані кошти вкладників, і вкладники або залишаться вкладниками уже нового банку, до якого будуть приєднані пасиви і активи банку Форум, або зможуть просто забрати свої кошти. Уточніть, що, будь ласка, скільки відсотків фізичних осіб зуміли забрати кошти з банку Форум і юридичних осіб? Ви представляєте юридичну особу? Так, я юридичну, наголошую. Ну, в відсотковому співвідношенні я точно зараз
не знаю, але це 200 тисяч через Укрсиббанк фізичні особи змогли забрати на даний момент. Скільки це від... Юридичні особи нічого зараз не могли забрати. По 200 тисяч кожний вкладник. Ну, кожний, так, ну якщо в когось 100, а то... А це 90-95% вкладників. Ну, тобто, мені ми сьогодні, якщо, ми, якщо ми сьогодні кажемо... Прокоментуйте, будь ласка, ми зараз послухаємо пана Ярослава Грудзевича. Якщо ми сьогодні кажемо, що от ініціативна група вкладників – це ініціативна група не вкладників, а дуже багатих людей, які мають в одному банку більше, ніж 200 тисяч вклад. Хто з вас має 200 тисяч в одному банку? Тому боротьба некоректна, розумієте? Ті вкладники, які мають більше, ніж по 200 тисяч, або з ніфіга не розуміють в фінансах, вони повинні були знати, що в банку гарантується повернення 200 тисяч. І от ми тут стикаємося, пан Роман, з тим, що ми говорили там за дверима. Повна фінансова безграмотність українського населення, в тому числі ряду олігархів. Тобто більше 200 тисяч в один банк не варто класти, так? Ми збираємо мітинги і вкладники. Це не вкладники, це олігархи. Що стосується фізичних осіб, були пропозиції колись внести в закон також, щоб фонд гарантування вкладів, депозитів, пасивів повертав кошти юридичних осіб. Але юридичним особам теж було треба підключитися до сплати певних внесків щорічних. Вони категорично всі виступили. І лобі Верховній Раді зарубало той законопроект, ті пропозиції. Розумієте? Треба дивитись з обох боків. Я згоден. Якщо я юридична особа і маю там пару мільйонів, ну то я повинен хоча б 1% від тих пару мільйонів, які в мене лежать в тому банку, крутяться в тому банку, 1% в рік відрахувати в фонд. В цьому випадку ми говоримо про Український католицький університет. Скажіть, будь ласка, а яка сума коштів, якщо не секрет, там десь осіла чи забуксувала? Я можу скажу так, що... І це єдиний банк, куди ОКУ клало кошти? Ні, я може розповім таку історію про... Але дуже коротко, будь ласка, тому що ми мусимо перейти до запитань. Так, Український католицький університет – це неприбуткова організація. Ми коштів не заробляємо, ми отримуємо благодійні внески. І частина цих благодійних внесків за умовами надання їх, це дуже важливо, не повинні витрачатись ні в якому разі, а тільки кошти з... Інвестиційний дохід з цих коштів може витрачатися, і ми його витрачаємо на деякі освітні програми. Тому, по суті, ці кошти вони завжди або живуть в банківській системі, або на ринку цінних паперів, або якісь інші механізми інвестування. Тому це, ну я можу озвучити, що це в порядку кілька тисяч доларів, тобто це серйозна сума. Кілька тисяч лише? Кілька сотень тисяч доларів. Ну, так. І... Так, так. І... Не розкривайте комерційну таємницю. Ні, я не розкриваю. Католицького університету. Дуже важливо тільки те, що ми, от просто я може прокоментую ваші слова про те, що, ну, звісно, там люди, ну, я не знаю, як люди там, може, заробляють чи не заробляють, але дуже важливо, як люди приймають рішення про ті чи інші інвестиції. І якщо їм кажуть, що або вони роблять висновок з публічних джерел інформації про те, що ну, цей механізм інвестування в даному випадку Банк-Форум був надійний, так вони суб'єктивно прийняли це рішення, але... Зрозуміло. Ми зараз перейдемо до запитань від журналістів. І ще наостанок, скажіть, будь ласка, ці інвестори чи ці донори, які давали вам кошти, вони наполягали, щоб ці кошти покласти в Банк-Форум? Ні, вони єдиною умовою було, щоб ми їх не використовували, але щоб ми їх інвестували. Тобто, щоб вони не лежали так само просто так, бо ми тоді нічого не можемо використовувати. А як не використовувати і інвестувати? Інвестуєш за використання? Інвестували відсотки, мали це на увазі, так? Тільки відсотки. Якщо ми на увазі, щоб ми його поклали на поточний рахунок, ми нічого не мали, і тоді вони... Працювали тільки з відсотками. Тільки так, тільки відсотки. Ми зрозуміли. Шановні колеги, маємо час на запитання, півгодини, 35 хвилин. Прошу, будь ласка, вмикайте мікрофон, називайте, який засіб масової інформації ви представляєте, називайте себе і ставте запитання, кажіть до кого. Чи до пана Грудзевича, чи до пана Довбиша. Прошу. Олена Янковська, «Голос». Пане Ярославе, до вас запитання. Чи можна зараз якось виокремити, яким банком все-таки є найскладніше на даний час в Україні? З іноземними інвестиціями, малим банком, великим? Можливо, ви назвете кілька фінансових установ? Я не можу зараз назвати там банки, до того не готувався. Я вам скажу, найскладніше тим банкам, які мають певну втрату ліквідності, які мають розрив
негативний розрив між пасивами і активом. Я може додам до цього. Зараз я кажу, я в відпустці і зараз десь три тижні не майже стараюся не слідкувати. Добре, якщо ви може, якщо пан Довбуш може. Пане Ярославе, додам, що ми так намагаємося теж моніторити ринок і, наприклад, в липні було рефінансовано банківську систему на 5,5 мільярдів гривень. Це в порядку 10 різних банків. Тобто ситуація така, що банки як почали з січня просити додаткові кошти, так і далі просять. І ну, Нацбанк аналізує, звісно, кому давати, кому ні, які банки є системоутворюючі, які ні. Але ну, 5,5 – це дуже серйозна сума, особливо для теперішньої ситуації. Можливо, в додаток ще, чи можна зараз якось спрогнозувати, який відсоток банків, що зараз представлені в Україні, не переживуть цієї кризи? Хто може дати відповідь на це запитання? Ну, я думаю, ті, що сьогодні мають тимчасову адміністрацію, вони, практика ведення тимчасової адміністрації в Україні показує, що дуже рідко тимчасова адміністрація поправляє ліквідність банку і вводить банк з важкого стану. Але це в нас практика минула, бо у нас з 2 роки тому прийнятий, 3 вже скоро буде, новий закон про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Згідно з тим законом України, фонд гарантування вкладів фізичних осіб отримав цілий ряд нових додаткових повноважень, які передав Верховна Рада, передала йому від Національного банку України. І це хороші повноваження. Тому що сьогодні тимчасова адміністрація створюється за рахунок штатних працівників фонду гарантування. Ліквідаційна комісія теж створюється за рахунок штатних працівників фонду гарантування. До того у нас було ще зараз таке, от як взяти ліцензію на ліквідацію банку. Це явно людина зразу задає таке питання і вже хоче використовувати корупційні схеми і нажитися тому. Я вам приведу такий приклад. Коли банкрутував Банк Україна, коли робили 16 депутатів Верховної Ради, банкрутували той банк. Я можу прізвище їх назвати. До пане Грудзевич, таких деталей нам не потрібно, тому що у нас тема трошки інша. І до сьогоднішнього дня, на превеликий жаль. Я грубо сказав, але інакше не можна сказати. Так от, були створені ліквідаційні комісії по дирекціях. Були дирекції Банку України, які мали певні повноваження. Так от, ліквідаційна комісія в Львівській дирекції Банку України умудрила за 4 місяці вкрасти 600 тисяч гривень. Ну, ми говоримо. Розумієте? І от, момент, сьогодні помінялася ситуація, але фонд гарантування вкладів ще не встиг за той час, як то кажуть, адаптуватись до нових умов роботи згідно з новим законом про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Для того я вже не раз виступав і по обласному радіо, і в пресі, і в наукових статтях своїх. Фонд гарантування вкладів для того, щоб він повноцінно виконував в тій ситуації свою роботу по тимчасовому адміністрацію і ліквідатору, потрібно набрати в штат ну, самих висококваліфікованих працівників. Відповідно, дати їм дуже високу зарплату. Ви самі розумієте, що висококваліфіковані працівники серйозного європейського рівня працювати за 5-10 тисяч гривень не будуть. Дякуємо, не дякуємо. Висококваліфіковані працівники – це проблема для будь-якої галузі в Україні сьогодні. Будь ласка, ставте запитання, шановні колеги. Прошу. В мікрофон, я прошу підійти до мікрофону, вімкнути мікрофон, оскільки у нас пряма трансляція онлайн іде, інтернет. Вімкніть його, прошу. Чи втрата тих декілька сот тисяч доларів, про які ви говорите, позначиться на репутації Українського католицького університету, і чи як ви будете після цього залучати нових жертводавців, якщо є така? Виникла така неприємність. Да. Чи спрацює це вам на користь, оце широке інформування про те, що у вас трапилася така проблема фінансова? В нашому університеті створена спеціальна інвестиційна рада, вже давно, тривалий час працює, власне, над механізмами інвестування. І ключове те слово тут – інвестування, тому що воно передбачає, як і, як каже пан Ярослав, і дохід, і збиток. Тому ми абсолютно не виправдовуємо це, що так сталося. Я приймаю участь в роботі цієї ради, але є об'єктивні причини, чому так стається. Ну, не тільки з нами, а просто ну,
Це перший фактично випадок, який такий стався. Тобто ми працюємо, відповідаючи на ваше запитання, з донорами, пояснюючи їм. Та й зрештою вони бачать по новинах, що відбувається, і як це почалось, точніше, ця вся ситуація з банківською системою в Україні саме цього року. І вона, звісно, вплине на певну довіру, але ми будемо робити все, щоб її відновити. Пане Романе, а це тільки з вашим вищим навчальним закладом трапилась така ситуація? Наскільки я пригадую, кілька років тому, можливо, це і зараз відбувається, Львівська політехніка, точніше студенти Львівської політехніки, отримували свої стипендії через Банк-Форум. І чи так, ну, бачите, якась от така тенденція цікаво простежується, що саме вищі навчальні заклади тримали свої гроші в Банку-Форум. Ви не знаєте, якої ситуації в інших вишах? Львова, можливо, стосовно всієї України? Саме вищих навчальних закладів я не дуже знаю. Тільки є інформація, що постраждали, ну, що клієнтами були і державні установи, і юридичні, приватні, і такі, як наші, неприбуткові. І я, можливо, тоді кілька слів просто про тих юридичних осіб, які, ну, так само входять в склад нашої групи, Скажіть, перелічіть, будь ласка, динамічно. Ну, наприклад, компанія Берта, це львівська компанія, в якій просто на поточних рахунках зависли великі кошти, і вони банально не могли, ну, покрити розрив кілька місяців, оплачуючи в першу чергу зарплату працівників. І так є багато підприємств, опинилися в такій ситуації, особливо на сході України, тому що банк починав на сході. І є інституції. Швидше називайте, будь ласка, можете перелічувати. Не пам'ятаєте зараз? Оскільки я спілкуюся з представниками тих інституцій, я, може, так не завжди пригадаю їх. Гаразд. Можна запитання я поставлю до пана Гродзевича? Сценарій вирішення проблеми, який запропонував пан Роман Довбуш, точніше, ініціативна група створена, зокрема, в яку він входить. Цей сценарій реальний, реалістичний, на вашу думку? Як фахівця, як експерта? Теоретично так, практично ні. Чому? По-перше, дуже гарна пропозиція була звернутися до власника, ви звернулися до власника, що він відшкодував ряд коштів. В цьому ж новому законі про фонд гарантування, про систему гарантування вкладів фізичних осіб, там є така норма, там надається право фонду вимагати від власника повернення певних коштів, тому що дуже багато, то що я говорив, проблемних кредитів виникають через свавілля власника. Будемо так говорити. Новинський. Десь місяць тому по телебаченню, я вибачаюсь, таку дурню сказав. Це власник банку, так? Так, власник банку. Це фактично десь 90 з лишнім, 95, по-моєму, відсотків. Він сказав, що стала ситуація та в Форум тому, що німецькі там власники, учасники банку, які були до того, нас обманули і не відкрили всю ситуацію, розкрили, яка вона була в банку. У мене виникає питання. Якщо я купую банк, то я маю величезні мільярди. Банк коштував мільярд. То я не повинен поскупитись на серйозний міжнародний аудит і перевірити. Пане Грузович, я думаю, критика Новинського не допоможе вирішити проблему. Це просто брехня, ви розумієте? Це щось подібне до того, як Дельта-банк купив Брок Бізнес-банк за $1. Це щось подібне до тіньової схеми, до тіньової оборудки і так далі. Розумієте? Так, що то... Дайте, будь ласка, оцінку сценарію, коли тепер буде приєднаний друге, відносно, банк до, скажімо, до державного банку. Те, що вже зараз робиться, перетворення в державний банк. Це є класична схема рекапіталізація. Вона має таку назву. Це коли держава не центральний банк, а держава націоналізує банк і збільшує риску статутний капітал банку, і за рахунок збільшення статутного капіталу банку відновлює ліквідність банку. Звичайно, рекапіталізація проводиться Кабінетом міністрів любої держави і вливаються кошти з державного бюджету. Тут іншого варіанту немає, світова практика. Є той варіант, що ви не дали можливості мені закінчити, про погані банки. Бріджбанки і бедбанки.
Це коли погані активи виводяться в якийсь новостворений поганий банк, який буде на особливому обліку центрального банку, і з тими активами треба працювати. Ну не так, як по Банку Україна, коли з кредитного портфеля 1 мільярд 280 мільйонів гривень, тоді це на 2001 рік, коли робили банкрутом цей банк, 816 мільйонів були кредити депутатів Верховної Ради, які не віддали їх до сьогоднішнього дня. І тиснули на уряд, займаючи серйозні посади в державі, в тому числі Верховної Ради, тиснули на уряд і тиснули на Нацбанк, ліквідуйте Нацбанк. Тому що тих 816 мільйонів вони не готові були віддати, вони не хотіли їх віддати. Отут є проблема. Рекапіталізація можлива, але це повинна робити держава. Повинен робити Кабінет міністрів. Сьогодні ситуація, дійсно, як правильно сказали, для рекапіталізації дуже і дуже складна. Відносно рефінансування. Дуже жорстко треба контролювати кошти, які йдуть в рефінансування. Тому що були от на початку року цілий ряд рефінансувань деяких банків, які зробили певне зловживання. В зв'язку з тим, що йшла девальвація гривні і змінювався курс долара до гривні, вони пускали на валютний ринок і наживались, якби робили спекулятивні речі. І дуже запізно відключили 10 банків від міжбанківського валютного ринку. Треба буквально було через пару днів того вбити. І не просто відключати, а я правда не маю матеріалів, тому що Нацбанк теж не все публікує і не потрібно, напевно, все йому публікувати, тому що як сьогодні вимагають від військових, ту операцію коли ви будете проводити? Ну, я дивуюсь журналістам, які дають такі питання. Давайте паралелі не будемо за то сьогодні проводити. У нас фінансова саме тема. Банківська система, пане, гроші, пане гроші потребують тишини. Тишини. Так, тому... А не шуму, галасу і так далі. Давайте послухаємо запитання від журналістів. Прошу, шановні колеги. Якщо ви вже згадали про валютний ринок, скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, чекає на гривню? Краще ви запитали, на що чекає на долар. Я вам чітко сказав, що долар завалиться, але вже після нас. Нас вже не буде на тому світі. Ну, трошки гумору що треба внести в нашу сьогоднішню прес-конференцію, гривня, щоб атмосферу пожвавити. Гривня дуже прив'язана. Звичайно, сьогодні гривня сильно девальвувала, і навіть при тяжкій ситуації вона не мала так девальвувати. Якщо хочете, я вже говорив це на обласному радіо, якщо Шлапак буде мені претензію виставляти, я готовий з ним судитися. Шлапак вліз не в свою ситуацію, міністр фінансів. Він почав командувати Центральним банком. Ви пригадайте, за півтора місяця він 4 рази називав інший курс. І все вищий, вищий, вищий. Пане Грудзевич, ваш курс тиждень просять журналісти. Тиждень тому Шлапак сказав 12, вже курс був 11,65. Вже правління Національного банку потихеньку почало знижувати курс. Раптом Шлапак каже 12, ми маємо сьогодні вже 12. Тобто є таке поняття, якщо ми не зрозуміємо того поняття, ми не розуміємо, що коїться. Незалежність Центрального банку від органів виконавчої і законодавчої влади. Я всюди відстоюю ту позицію. Наш Національний банк просто знаходиться в ручному управлінні Кабінету міністрів сьогодні, а особливо міністра фінансів Шлапака. Не його це право коментувати і давати прогнози на курс. Це право, прерогатива Центрального банку. Але в зв'язку з тим, що правління, керівництво Центрального банку може бути змінене в будь-який день, чого немає в жодній країні Європи і в усіх цивілізованих країнах світу, там мають право уряд призначити керівництво Центрального банку, але не мають права звільнити, доки не закінчиться термін повноваження. А термін повноваження керівних органів центральних банків світу, в цивілізованому світі, є набагато більший, ніж термін повноваження органів, які їх призначають. Пане Сполучених пане Штатах Грудзович, Америки президента обирають на 4 роки. Я веду прес-конференцію, розчаровуйте, будь ласка. А Раду Центрального банку Федеральної резервної системи членів призначають на 14 років. І жоден президент не може звільнити. Не розчаровуйте журналістів, може, дайте прогноз по курсу долар-гривня. Журналісти хочуть конкретику почути. Можна я прокоментую? Має бути десь зараз на рівні 11, 10,5, навіть 10. Навіть 10, чисто по всіх розрахунках сьогодні макроекономічних. Дякуємо. Будь ласка, ви прокоментуйте, пан Роман Довбуш.
Я ще хотів додати до слів пана Ярослава з приводу незалежності Національного банку, що ну це абсолютно це говорить теорія і практика, але просто, на жаль, коли почалася революція, якщо подивитись на динаміку торгів на міжбанківському валютному ринку, то починаючи з листопада, грудень, січень, тобто стандартний об'єм – це біля 300 мільйонів доларів щоденно. Там доходило, щоденно. Там доходило в місяць, тобто там були дні по мільярду викуповували. Тобто, свого часу було дане рішення керівництва Нацбанку викидати на ринок долар, його скуповували швидше за все компанії при владі, таким чином опустошили резерви, нова влада просто не могла вже стримувати. Потім дали прогноз по курсу біля 10, вже коли він був 12, дали прогноз по 10, але сталося це військове вторгнення, яке просто утримувало фактично цей курс вже на 12. Паралельно йшли вливання, діяли механізми, які і стримували, і надавали ріст гривні. І наразі, по таких прогнозах, які ми ознайомлені, це 12 до кінця року, але це ще залежить про договори. Є чинники, які дуже в першу чергу впливають на курс. Це домовленості по газу, які будуть, домовленості по погашенню кредиту, хоча про це якихось таких чітких домовленостей зараз немає. І це вже політична або, може, якась така військова ситуація в Україні, як вона закінчиться. Дякуємо. Тобто ми почули прогноз від пана Грузевича і почули прогноз курс долар-гривня від пана Довбуша. Я не сказав, що так буде. Я сказав, що сьогодні долар може бути 10,5, навіть 10. Прогноз, може бути, але чи не буде, якщо Шлапак завтра крикне 13, і знову Нацбанк візьме під козирьок і поставить 13. От чому вся проблема. Дякуємо, колеги. Можемо ще поставити кілька запитань нашим учасникам. Будь ласка, ставте запитання, які стосуються нашої теми сьогоднішньої кризи банківської системи України, механізмів порятунку коштів вкладників проблемних банків, інші питання, дотичні до теми, яка є заявлена в прес-конференції. Будь ласка. Якщо немає запитань, можна ще так з вашого боку доповнення почути, акценти, які можливо розкладете. До дискусії з паном Ярославом з приводу коштів юридичних осіб. Насправді законом передбачено, що кошти будуть повернені, повинні бути повернені усім клієнтам банку. Просто є черга. І юридичні особи, вони ще навіть називаються інші кредитори банку, навіть не називаються юридичні особи, але туди входять інші кредитори. Тобто вони в сьомій черзі, і фактично ми всі це усвідомлюють, що просто до них черга не дійде завжди. Тому просто боротьба йде. І не доходить, як правило, пане Гудзевич. Як правило, і не доходить. Тобто, можливо, доходить. Якщо хтось лобіює, можливо, і доходить, але пріоритетом є погашення витрат фонду на роботу з проблемним банком і погашення боргів фізичних осіб. Скажіть, будь ласка, потрібні, можливо, якісь зміни в законодавстві українське для того, щоб і юридичні особи не чекали так довго в черзі і мали більше шансів на отримання коштів, які були покладені в банк? Як ви вважаєте? Законодавству потрібно багато змін вносити, тому що на сьогоднішній день в Німеччині банківська система регулюється 29 спеціальними законами. В Україні це 10 законів. От можете, три рази менше. Розрив в законодавстві. Пане Ярослав, тому ми поклали гроші в німецький банк. Ви розумієте, ви поклали в німецький банк, але знову ж, в 1999 році Національний банк України прийняв постанову і дозволив юридичним особам відкривати безліч рахунків в безліч великій кількості банків. І розумний керівник ніколи не буде тримати всі свої гроші в одному банку, чи в двох, чи трьох. Він буде тримати їх багатьох. Справа в тому, що коло розумного керівника сидить лінтяй-бухгалтер головний, який не хоче контролювати ті речі, йому простіше працювати з одним банком. А потім він кричить в банк. Та постав, відкрий рахунки в 10 банках і диверсифікуй оті доброчинні, що ми зробили, які ви отримуєте, диверсифікуй. Ви б втратили сьогодні банку. Це не всі гроші ОКУ, так я сподіваюся. А решта ваші би гроші працювали. Так само фізичні особи, диверсифікуйте. Ви сьогодні, коли бачите, шановні журналісти, зустрічаєтесь з іноземцями, і він там десь пішли з ним на каву, він витягує
свій гаманець, в нього там 6-7-8 карточок. Ви не задумувались чому? А тому, що в нього на кожній карточці може бути до 100 тисяч євро, які йому повернуться, якщо банк вас збанкрутує. Розумієте, він не ризикує. Він знає, що він ризикує невеличкою частиною своїх коштів. Це те, що я казав з самого початку. В нас дуже слаба фінансова грамотність населення. Тому що в нас банки ризиковані, а в всьому світі вони ризиковані. Це є банк сам по собі є ризикована організація, ризикова. Вона бере гроші чужі, користується як своїми і має потім віддати вже як свої. Є ж таке, так? Чому погано віддають кредити і так далі? Так само тут. І ви знаєте, от зараз Радьковський зареєстрував законопроект, там грозиться кредитний майдан робити, а після кредитного майдану буде страшний депозитний майдан. Тому що якщо прийняти той закон, який пропонує Радьковський по телебаченню, і там його показують і так далі, на різних там шоу він виступає, то коли вернуть курс і повернуть перерахувати їм кредити по 8, і вони будуть повертати по 8, скажіть, будь ласка, а як депозити валютні вернути? Риторичне запитання. А валютні депозити вернути банки не зможуть. Які отак повернуть кредит? Це саме питання щодо пана Грудзевича, до пана Довбуша, щодо змін у законодавство, які потрібні, можливі для того, щоб відрегулювати. Так, нещодавно навіть мали дискусію з колегами з приводу не тільки культури, ну, взагалі, звісно, фінансової грамотності, але навіть того, що банківська система в Україні і взагалі порядок співпраці банку з клієнтом виглядає таким чином, що клієнти, які звертаються за кредитом, вони звертаються у випадку якихось проблем в бізнесі. Коли в міжнародній практиці, або, скажімо, в дієвій економіці, клієнти звертаються за грошима з метою розширення бізнесу, покращення бізнесу, розвитку. Тобто в нас сам факт того, що людина прийшла за кредитом, говорить про те, що в ній щось, що вона хоче переважно закрити якісь дірки цими коштами, а в майбутньому пробувати, віддавати вже по черзі, як воно може бути. Тому зміни законодавства ще, як на мене, повинні стосуватися більшої відповідальності клієнтів-позичальників перед банком. Тому що банк бере на себе зобов'язання, і в законі це передбачено за повернення депозитів, тоді би банк треба, я не хочу там якийсь конкретний банк виділяти, але в принципі банк це, щоб він виконував свої, треба, щоб і перед ним досить жорстко виконувало зобов'язання. Дякуємо вам, колеги. Будь ласка, можемо ще одне-два запитання поставити, якщо є. Будь ласка, не бійтесь питати. Я на вас сварити не буду. Якщо запитань немає, тоді можемо класти крапку, якщо у вас є якісь доповнення, ще шановні спікери, будь ласка, ми вас слухаємо. Початок цього року і банкрутство Брокбізнесбанку, я можу деякі моменти сказати, як класично розікрали цей банк. Піднявши різку ставки депозитів в кінці листопада, в грудні, десь до 24%, це дуже висока була на той час ставка, в грудні минулого року, в листопаді, за січень банк зібрав 1 мільярд депозитів. Величезна сума, правда? Тобто люди купилися на високі ставки. Чого не треба робити? Так. З депозитів. І по суті справи, він ліквідності не відновив, бо ті депозити зразу йшли на валютний ринок, там далі, там, це як він, не Курочкін, а... Курченко. Це він явно вже робив перекачку грошей за кордон і так далі. Національний банк йому дає на початку лютого 2 мільярда рефінансування, от ви кажете 5,5, 2 мільярда пішло в Брокбізнес. Десь 1,5 мільйона було виплачено через банкомати, там зарплатні проекти і так далі. Тобто загасили тимчасово, як то кажуть, пожежу, яка дуже сильно розгорялася. Куди ділося 1,5 мільярда, ніхто не знає. Знову ж, Курченком були вкрадені ті гроші, переведені за кордон. Знову ж, по завданню сім'ї, тому що цей банк попав в лоно сім'ї. Дякуємо. Будь ласка, ваше останнє слово, будемо класти крапку в прес-конференції. Останнє слово.
ну, може, не зовсім останнє. Ні, я розумію, так. Але в цій прес-конференції, так. Хочеться просто сказати щось оптимістичне, а на думку приходить, ну, так, проаналізувавши ту всю ситуацію, що, може, якщо від інституційної групи Банку Форум, тільки скажу, що ми в законному порядку будемо боротися, ну, вже, можливо, до останньої крапки. Я знаю, що багато є скептиків з приводу можливостей, але влада, ну, можливо, просто в даному випадку їй треба багато що може зробити за неї. Просто зараз ми пропонуємо готові рішення, ми йдемо на все менше зменшення своїх вигод від цього, тобто юридичних осіб. Але закон передбачає, що принаймні 100% вкладів фізичних осіб будуть погашені, а те, що лишиться, ну, це вже буде теж виграшом. Отже, у мене така порада інституційній групі. Включіть все-таки просьбу до Національного банку, хай розгляне пропозицію створення Bridge або Бетбанку в тій ситуації для того, щоб писати Банк Форум. Що всі ці проблемні кредити з Банку Форуму вивести сьогодні, вичистити, поки баланс не буде вичищений, доти... Я згоден. Ну, ви правильно мислите, але був механізм перехідного банку, такий званий, в який хотіли так само перевести... Це світова практика, 2008 року, потім вичистити, так само вичистити, але я не знаю деталей, від нього відмовились, від цієї проблеми. Вона ще була в травні озвучена і наразі вже не актуальна. Не повертаються до неї. Дякуємо, шановні учасники. Нагадаємо, що участь у прес-конференції брали пан Роман Добуш, економіст фінансового відділу Українського католицького університету, і пан Ярослав Грудзевич, професор кафедри банківської справи Львівського інституту банківської справи Університету банківської справи Національного банку України. Дякуємо всім. Дякуємо.